Привіт, друзі! Нарешті настав момент, якого ми всі чекали. Зараз ми з'ясуємо, кому дістануться ці фантастичні квитки на фінал баскетбольної гри «Акул проти левів». Давай, ану! Ось сьогоднішній переможець. Тільки подивіться на це. Тут два друга, тож сьогоднішні переможці – це Мануель та Філіппі Санта-Клари. Так, ти Мануель, а я Філіп. Ми їдемо на гру акул. Католики. Оце так, лист від єпископа. Чудово. Його лист зазвичай приносить добрі новини. Шановний отче Чарльзе, маю велику честь повідомити вам, що... Так. Це ж треба? Нічого собі. Дякую тобі, Пресвята Мати. Будь ласка, допоможи мені. Отче Чарльзе, що таке? Хочеш? Не можна гаяти ні хвилини. Треба все приготувати. Френсисе, мені потрібна твоя допомога. Треба надіслати листа всім парафіянам. Ось лист від отця Чарльза. Що? О, такої. Вам лист від отця Чарльза. Що? Ого! Не розумію, що відбувається. Ось він іде. Слухайте, слухайте! Любі мешканці Санта-Клари, ви вже всі знаєте про чудову новину. Так. Яку новину? Я не знаю. Зараз я хочу з вами поділитися дечим, що безпосередньо стосується цієї славної новини. 2000 років тому Ісус Христос сказав святому Петру: «Ти, Петро, і на цій скелі я збудую мою церкву». Перед смертю святий Петро призначив свого наступника. Але тепер кардинали обирають нового наступника, коли папа помирає. І тепер папа, який є намісником Ісуса на землі, хоче відвідати Санта-Клару. Він прибуде сюди в останню неділю місяця і відправить месу в церкві Пресвятої Діви Марії. Ура! Це того ж дня, що і фінальна гра. Папа, ми повинні організувати щось дійсно грандіозне, щось видовищне. Папа відвідає Санта-Клару, де відправить святу месу. Він прибуде сюди в останню неділю цього місяця.
Думаєш, папі це сподобається? Мені подобається. Хоча я не розумію, що робить булочка на передньому плані. Яка ще булочка? А, це не булочка, любая, скеля. Вона має свідчити, що папа – це скеля, на якій збудована церква. Ти називаєш папу скелею? Барбаро, я не думаю, що ти можеш так ображати папу. Про що ти говориш, Петро? Саме це й означає скеля. Невже не розумієш, папа – це міцна і тверда скеля, на якій Ісус хотів збудувати свою церкву? Ні, ні, ні. Отець Чарльз розгнівається на нас, якщо ми не підемо зустрічати папу. Ти нехай собі гнівається. Ти хоч уявляєш, що б люди віддали за один із цих квитків? Добре. Ти Мануель, а я Філіп, і ми їдемо на гру акул. Доброго ранку. Привіт. Привіт, Генрі. Що робиш? Пишу лист, папі. Лист? І що ти написав? Ну, я написав йому, що дуже радий бути біля нього. Навіть якщо я не зможу бачити його, бо сліпий. Хочеш почитати? Я не розумію, що тут написано. Щось про мрію? Я мрію колись поїхати до Рима. Знаєш чому? Бо там похований святий Петро і всі його наступники. Уявляєш, як то опинитися в центрі християнства? Знаєш, я часто уявляю, що я йду вулицями Рима і спостерігаю, як ті перші християни були так близько до папи. Вони ставилися до нього з повагою і турботою, бо знали, що він є наступником святого Петра. А ти знала, що базиліка святого Петра зведена над його могилою? Кинеш його в скриньку? Звісно! Дякую тобі, Аніто. Обережно! О, ні, бідолашний Генрі! Тепер доведеться піти і сказати йому, що я загубила його лист. Поможи нам, Мати Божа. Упав церковний міст! Упав церковний міст! Міст – це єдиний шлях до церкви. Що ж нам тепер робити? Так, я знаю. У мене з'явилася ідея. Яка? Не забувай, що я був інженером до того, як став ченцем. Ми збудуємо велетенську канатну дорогу із мотузок, блоків і шматків дерева. Треба зробити її в найвужчій частині гірського хребта, посеред лісу. Туди доведеться ходити пішки, іншого виходу немає. Добре. Я піду шукати людей нам на допомогу. А я помолюся, щоб усе пройшло успішно.
Я шукала листа всюди, але не змогла його знайти. На жаль. Не переймайся, Аніто. Я написав інший. Надішлеш його? Аніто, що сталося? Генрі не зможе потрапити до церкви. Ясно. Я чула, що збираються збудувати величезну канатну дорогу. Треба, щоб хтось поніс його на плечах, але ми цього не зможемо зробити. Що ж нам робити, сестро Марія? Спершу ми помолимося, а потім спробуємо знайти когось, хто б його переніс. Я думаю, що знаю, хто зможе. Мати Небесна, будь ласка, допоможи твоїм дітям вчасно побудувати канатну дорогу. Це ж не щодня до нас навідується вікарій Христа. Привіт! Бачу, ви посварилися. Що сталося? Нічого. Нічого? Чому тоді у вас такі обличчя? Аніто? Філіпе? Гаразд. Ми з Мануелем вирішили не йти на зустріч із папою, бо маємо квитки на фінальну гру акул. Ось що сталося. А тепер Аніта ще хоче, щоб ми допомогли Генрі. Тепер розумію. Але чому так важливо, щоб ми були на зустрічі з папою? Ви колись чули, що Ісус – це добрий пастир? Так. Ісус дбає про нас, бо міцно нас любить. І Він вчить нас, як дістатися на небеса. Ми – Його вівці. Розумієте? Що ж, папа також є пастирем. Він допомагає нам на нашому шляху до небес. Ви вважаєте, що це неважливо? Папа теж є пастирем. Він допомагає нам на шляху до небес. Генрі дуже тебе потребує. Thank you.
сталося? Я спробував ходити. Але нащо ти це зробив? Бо церковний міст зруйновано. І я не зможу поїхати до церкви на візку. Тому мушу навчитися ходити, щоб побачити папу. Завтра я піду з Генрі на зустрічі з папою. Ти що, здурів? А мені байдуже. Я сам піду на кул. А це що? Так, Генрі написав цього листа. Подивимося, що там. Я написав йому, що я дуже радий бути біля нього, хоч і не зможу його побачити, бо я сліпий. Я мрію колись поїхати до Рима. Знаєш чому? Бо там похований святий Петро і всі його наступники. Уявляєш, як то опинитися в центрі християнства? Генрі, що сталося? Церковний міст зруйновано. І я не можу поїхати до церкви на візку. Тому мушу навчитися ходити, щоб побачити папу. Ану, може відпочинеш хвилинку? Добре, я зупинюся на пару хвилин. Якби ж Мануель прийшов. А я прийшов. Мануель, ти передумав? Так. Ходімо. Ви ж хочете побачити папу? А ти, певно, Генрі. Я вже знаю тебе. Я читав твого листа. Маю подарунок для тебе. Ось. Віддай всі твої страждання Богу, як Ісус зробив це на хресті. Тоді ти будеш дуже щасливий. І не забувай молитися щодня за папу. Він є слугою всіх слуг Христа. Сьогодні, Діво Маріє, я хочу помолитися за папу. Який є нашим пастирем і має дбати про овець, яких доручив йому Ісус. Дбай завжди про дівчаток і хлопчиків з усього світу і вислуховуй їхні молитви. Дякую тобі, Ісусе, за цей день. Це був найщасливіший день мого життя.
Господи, допоможи нам бути вірними, папі, щоб радісно йти дорогою, що допровадить нас до небес. Амінь.